Отже, пане Олександре, ну, з огляду на цю статтю, де зазначається, що Україна змінила свою стратегію, тут наскільки фактором дійсно стало постачання тієї зброї новітнього зразка, яку ми бачили від наших партнерів? Пане Олександре, чи чуєте мене? Так, чую, так. Трошки пропадає звук, але... На сьогодні ми можемо казати про наступне. Дійсно, якщо ми розглядаємо безпосередньо Херсонський плацдарм, якщо ми дивимося окремо Донбаський плацдарм, то використання саме високоточної дальнобійної зброї нам дозволило здійснити, ну, скажімо так, достатньо серйозний вплив на тили російських окупаційних військ, які були до того недосяжні, наприклад, якщо використовувалася виключно ствольна артилерія або використовувалась, наприклад, радянських зразків реактивної системи залпового вогню, в яких точність, ну, вона катастрофічна насправді. Справа в тому, що російські окупанти, вони взагалі мають дуже велику проблему саме з логістикою та з забезпеченням своїх передових підрозділів. Саме тому, якщо здійснювати достатньо потужний вплив саме на систему управління та систему забезпечення, невід'ємною частиною яких є не тільки знищення, наприклад, складів, а знищення командних пунктів, пунктів управління, а також іще й вплив на логістику, тобто на шляхи транспортування боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і так далі, то ми, зруйнуючи систему управління та систему забезпечення, руйнуємо взагалі не тільки можливості передових підрозділів російських окупаційних військ здійснювати наступальні дії, а також і, безумовно, навіть вести бойові дії в обороні. Тому це дуже важливо. Збільшувати саме відстань цього впливу, саме я маю на увазі збільшувати радіус дії зброї, чому так ми зараз дуже багато чуємо про те, що Україні необхідно надавати вже зброю не з відстаню знищення об'єктів 80-90 кілометрів, а вже йде мова про майже 300 кілометрів. Та саме це збільшення, воно з впливу по об'єктам російських окупантів, впливу на їх систему управління та забезпечення, воно взагалі може зруйнувати вже не тільки якийсь окремо взяти плацдарм Херсонський або Донбаський або в Харківській області чи Запоріжській, а саме воно зруйнує усю систему їх російського окупаційного угруповання на території України.